Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події вівторка. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На коронавірус захворіли ще 45 мешканців Дніпропетровщини. Найбільшу кількість випадків діагностували у Дніпрі – 28. Також занедужили мешканці Кривого Рогу, Павлограда, Кам'янського, Нікополя, Дніпровського, Новомосковського, Солонянського, Широківського, Юрівського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом, з початку епідемії в регіоні 2050 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. Переважна більшість людей вже подолали недовольність. В цілому по Україні за минулу добу виявили 1658 захворілих. Найбільшу кількість недужих у Чернівецькій, Івано-Франківській, Харківській, Тернопільській, Львівській, Одеській областях та місті Києві. Спочатку навчального року учням перших-четвертих класів дозволять пересуватися школою без маски або респіратора. Найближчим часом МОЗ на своєму сайті оприлюднить рекомендації щодо дотримання протиепідемічних правил у школі. У регіонах, що відносяться до помаранчевого рівня, педагогам у процесі викладання дисципліни рекомендуватимуть використовувати захисні щитки. Якщо регіон перебуває у жовтій або зеленій зоні, то просто дотримуватися відповідної дистанції. Допуск вчителів на роботу може бути тільки після проведення відповідної термометрії. У разі підтвердження випадку коронавірусної хвороби в когось із учнів, то відповідно весь клас повинен піти на самоізоляцію. Дозатори та антисептики повинні знаходитися в закладі тільки на вході. В подальшому ми рекомендуємо мити руки після кожного року, ретельно мити руки. Подарунки до 1 вересня. Напередодні нового навчального року в будинку творчості Кам'янського вручили подарунки школярям, родини яких опинилися в складних життєвих обставинах. Міський голова та представники служби у справах дітей привітали малечу з 1 вересня та побажали їм здоров'я та успіхів у навчанні. Предмети першої необхідності у них вже є. Що подарували, знають наші журналісти. Подарунками в руках та посмішкою на обличчі. Маленькі кам'янчани, чиї родини опинилися у скруті, отримали потрібні для навчання речі. 1 вересня вони підуть до школи з новенькими портфелями. Всередині буде повний комплект шкільного приладдя. Це дуже важливо знати, що про них пам'ятають, про них дбають. І сьогодні нашим дітям подарували позитивні емоції, гарний настрій, а також чудові подарунки. Це канцтовари і портфелі. Це дуже для них важливо. Загалом у Кам'янському 35 сімей, де батьки позбавлені батьківських прав. В них виховується 68 дітей. Наразі до вирішення їхньої подальшої долі вони перебувають у центрі соціально-психологічної реабілітації. Ми намагаємося допомогти, як можемо. Ми вручили шкільні принадлежності, також портфелі. І намагаємося для того, щоб діткам нашої категорії як-то було правильно і щасливо. Вони підійшли і жили в сім'ї, і підійшли до Дню знань. У службі у справах дітей відзначають, щороку влада допомагає підготуватися до школи малечі, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Хочуть, аби діти відчували, що про них турбуються і завжди підтримують. З наступаючим учебним роком я желаю, щоб ви добре вчились, щоб ви були здорові і щасливі. Успіх вам! Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Жахливі вихідні. На Дніпропетровщині у дорожньо-транспортних пригодах загинуло 6 людей. Ще 4 у тяжкому стані доправили до лікарні Мечникова. Один з них, 74-річний водій скутера, в результаті зіткнення з легковиком отримав надскладні травми і помер в лікарні. Загинула і 23-річна водійка Міцубісі. На набережні Перемоги вона не впоралася з керуванням і вилетіла на зустрічну смугу, перелетівши через відбійник. Автомобіль декілька разів перекинув. 33-річного пасажира легковика ушпитали. Його стан залишається тяжким. Він має також важку поєднану травму, черепно-мозкову травму, забій головного мозку, травму грудної клітини, складну травму правого стегна. Також перебуває на апараті штучної вентиляції легень і потребує подальшого лікування в умовах реанімаційного відділення. Окрім цього, в цей же день по проспекту Богдана Хмельницького трапила ще одна дорожньо-транспортна пригода, яка забрала життя 2 людей.
водія, який перебував за кермом, та його пасажира. 24 серпня на Дніпропетровщині в двох дорожньо-транспортних пригодах загинуло двоє людей. Зокрема, в Криворізькому районі загинули водій, його дружина, син, який перебував на цей момент в автівці, 9-річний хлопчик, доправлений до лікарні. Із Запоріжжя з медалями дніпровські тріатлоністи повернулися тріумфаторами. На чемпіонаті України наші спортсмени вперше за останні роки вибороли перше місце у чоловічій командній гонці. Також в активі дніпрян 5 золотих, 1 срібна і 3 бронзові нагороди. З героями змагань після повернення додому поспілкувався В'ячеслав Куліш. Вони старанно намотують кола стадіоном. З цього починається вечірні тренування спортсменів-тріатлоністів. Щодня навантаження різняться. В один день хлопці пробігають до 16 кілометрів, в інший пропливають 4 тисячі метрів, а третього дня долають на велосипеді від 40 до 100 кілометрів. Для 17-річних юнаків це робочі будні, хоча в кожного спортсмена є свої вподобання. Андрій Скрипка, наприклад, із трьох видів тріатлону віддає перевагу плаванню. Мой самый лучший вид – это, наверное, плавание, потому что я из него пришел, и он легче всего мне дается. Выплыл я в личной гонке третий по мужчинам. В його друга і ровесника Івана Третяка навпаки улюблена дисципліна – біг. Наверное, все же біг, так как я маленький, легенький, это больше всего получается. Но последний год сильно понравилось плавання, тому що піднявся результат. Нещодавно хлопці стали чемпіонами у командній гонці на чемпіонаті України в Запоріжжі. А ще виконали нормативи майстрів спорту. Спортсмени зізнаються, для них це знакова подія. Дуже приємні емоції в цілому були від всього старту, від виступлення в команді, особливості. Дуже сильні хлопці були в команді і нам повезло виграти. Шлях юніора у дорослий спорт важкий і тернистий. Хлопці це відчули на собі. Кажуть, зовсім інший рівень та інші швидкості. Вони опитні, вони швидше запрыгують на велосипед, скоростні проходять транзитну зону, а це багато вирішує після плавання. Поки ти вибігаєш, потрібно вже включити голову, правильно надіти шлем, правильно запрыгнути на велосипед і не потеряти то саме колесо, щоб гонка задалася. І більш старші це вже роблять на автоматі, а юніори ще більш-менш привикають до цього. Тренери, в свою чергу, наголошують, в кожної золотої медалі своя ціна. І нинішні нагороди дорогого коштують. Бо пандемія та карантинні обмеження сплутали спортсменам усі карти. Більше навіть психологічні були проблемки. Відсутнє мотивації, а не трохи... прибила мотивацию. Мы не знали, когда начнутся ли старты, будут ли вообще соревнования в этом году. С международными стартами тоже отменили наш чемпионат Европы в Днепре, который должен был проходить, к сожалению, большому. Мы очень готовились, у нас очень сильные ребята, и это немножко выбило из колеи. Наразі спортсмени сконцентровані на внутрішніх змаганнях. Наступний старт через 3 тижні у Львові. А згодом у Черкасах вони боротимуться за медалі на спринтерській дистанції. 750 метрів плавання і у 20-кілометровому велокросі. А ще мають пробігти дистанцію у 5 тисяч метрів. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровські спортсменки вибороли золото та срібло на етапі Діамантової ліги. Ярослава Магучих у Стокгольмі завоювала золоту медаль, взявши висоту 2 метри. Інша легкоатлетка Анна Рижикова посіла 2-е місце в дистанції «Біг з бар'єрами на 400 метрів». Результат бігунки – 55 хвилин 19 секунд. В той же час ще одна дніпрянка здобула срібло на чемпіонаті Європи зі спортивного орієнтування. Він пройшов у Латвії. 2-е місце на змаганнях виборола спортсменка Дніпровської міської дитячо-юнацької спортивної школи майстер спорту Анна Гудолайтіс. І це все на цю годину. Бажаю вам вдалого дня, залишайтеся з відкритим і на все добре.